Білі лікарні з опівдня чергували десятки представників медіа, аби дізнатися причину смерті Гандзюк і коментарі силовиків. Але інформації небагато. Руслан Смещук про те, що відомо наразі. Київський опіковий центр. Саме тут лікувалася та померла Катерина Гандзюк. Біля входу оперативний автомобіль поліції, рідні Катерини та адвокат Масі Наєм. Ані він, ані лікарі поки що нічого не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Зараз безпечні проводити. Я як черговий лікар також не маю права поки давати ніяких коментарів. Тому чекайте, будь ласка. А коли можна буде чекати на коментарі? Мабуть, невідомо. Коли зараз слідчі дійдуть, вони ще будуть йти дуже довго, тому коли конкретно, ми не маємо. Але сьогодні до того, як приїхала слідча оперативна група СБУ, приїжджала поліція, ми не допустили його зв'язку з тим, що зараз розслідування йде саме СБУ. Тим часом на своєму сайті поліція повідомляє, справа Катерини Гандзюк перекваліфікована із замаху на вбивство на скоєне навмисне вбивство. Більше інформації правоохоронці, можливо, повідомлять після розтину тіла. Тим часом на цю трагічну подію відреагував президент. Зараз він з робочим візитом знаходиться в Туреччині. Щойно мені повідомили, що активістка Катерина Гандзюк, проти якій була скоєна атака нелюдів з нулекислотою, вона, на жаль, померла в лікарні. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані, опинилися на лаві підсудних. І ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно. Допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. У злочину проти Каті Гандзюк немає терміну давності, так вважає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Винні мають бути покарані, написав глава уряду в своєму мікроблозі в Твіттер. Відреагували на загибель Катерини Гандзюк і інші українські політики та активісти. Якщо не зможемо закінчити те, що робила Гандзюк, то точно нічого не зможемо, вважає міністр закордонних справ Павло Клімкін. Найкраща данина пам'яті активістки, аби таке жахіття більше не повторилося, написав він у своєму Твіттері. Руслан Смещук, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер.